Серце міста – Запорізька Січ. Тут зібрались сотні людей, аби провести зиму та зустріти весну. Традиційні гуляння на Масляну неділю – невід'ємна частина циклу зимових свят українців. Розваги приготували для всіх – і для дорослих, і для дітей. Ще одна назва свята – Колодій. В народі цей тиждень називали жіночим, адже саме в цей час дівчата згадували бажання на одруження. А ще прикрашали дерев'яні колодки, які прив'язували до них наречених. Від колодки можна було відкупитися піснею, танцем або смаколиком. Такий конкурс провели і на Хортиці. Робили, покажіть людям. Залучилась до традиції Олена Земляна. Зазначає, саме на Хортиці такі таїнства набувають особливої сили. Говорять, це енергетичний центр України. І ми справді тут відчуваємо цю енергетику, ми напитуємося тут позитиву, доторкуємося до народних традицій. І нас сюди тягне. А ось Вероніка приїхала на святкування з Дніпра. Каже, дуже полюбляє це свято. З родиною готують млинці та вареники, створюють власні традиції. Мені подобається дуже масляниця, тому що ми варимо вареники, робимо блінчики і в школі празднуємо це. Ми готуємо вареники з м'ясом, з картошкою. Блини у нас тільки зі згущенкою, є вкусні. Одна з традицій свята – написати на папірці усі негаразди та погані думки. Згодом, коли палять у пудоло зими, ці негативні думки згорять у полум'ї. За традицією, в останній день масляної спалюють у пудоло зими. Кажуть, коли догорить остання іскра у багаті, почнеться справжня весна. Вікторія Біла, Андрій Сергієв, телеканал Z.